шановного колеги. Okay. Good morning, ladies and gentlemen. Доброго ранку, леді і джентльмени. I'm Jim Findlay. Мене звати Джеймс Фенлі. I'm from the Mayo Clinic in Rochester, Minnesota, Я із штату Міннесоти, із клініки Mayo. Where I'm a transplant anesthesiologist. Я займаюся анестезіологією, яка підтримує трансплантологію, тобто працюю в трансплантології. And I've also worked in the transplant ICU. І також працюю в відділенні інтенсивної терапії, яка займається пацієнтами після перенесеної трансплантації. And I would like to offer my thanks to the organizers to be in this beautiful country and presenting at this conference. І дозвольте мені щиро подякувати за те, що я приїхав на цей конгрес, подякувати за вашу прекрасну країну і за цей зал, який сьогодні мене зустрічає. Thank you very much. First, I'd like to talk about acute liver failure, the syndromes, particularly the new syndrome of ACLF, and management. Ми поміняли місцями лекції, тобто логічно зараз будемо говорити про гостру печінкову недостатність, синдроми і як їх лікувати. So, acute liver failure, there are two syndromes. Acute liver failure, which is also fulminant liver failure. Тобто при визначенні гострої печінкової недостатності існує два основні синдроми. Це фульмінантна печінкова недостатність, гострий гепатит фульмінантний. And then acute liver failure with underlying cirrhosis, which is called acute on chronic liver failure, ACLF. І другий тип печінкової недостатності – це коли на фоні хронічної печінкової недостатності розвивається гостра фаза, гостре пошкодження печінкової недостатності, гостра недостатність. So, cirrhosis, the normal progression of cirrhosis, people are compensated until they decompensate. Якщо у пацієнта є діагноз цирозу печінки, то пацієнти можуть протікати так більш-менш спокійно у вигляді компенсованого цирозу, але також пацієнти можуть бути в декомпенсованому стані. And decompensation happens when the patient develops ascites, variceal bleeding, or encephalopathy. І коли ми оцінюємо пацієнта, коли в нього вже розвивається декомпенсований перебіг цирозу, при наявності асциту, при наявності кровотечі з виробленням розширених ваз правоходу і при наявності ознак енцефалопатії. And decompensation is associated with a mortality in 3 to 5 years. І коли у пацієнта наступають ознаки декомпенсації, хоча б одна із перелічених вище, то летальність спостерігається протягом наступних 3-5 років. Now, acute on chronic liver failure is decompensation associated with organ failure and worse survival. Декомпенсований перебіг цирозу при наявності вище зазначених симптомів асоціюється із супутнім розвитком недостатності інших органів і з дуже низьким рівнем виживаності у пацієнтів. With acute or chronic liver failure, the 30-day survival is 25 to 40%. Якщо ми отримаємо пацієнта, у якого гостра печінкова недостатність розвивається на фоні хронічного перебігу печінкової недостатності, то виживаність у таких пацієнтів протягом 30 днів після госпіталізації становить не більше 40%. And in the graph, you can see the difference between traditional decompensation on top and ACLF in the red on the bottom. І ось на цьому слайді ви бачите зверху лінію, як перебігає перебіг захворювання у пацієнтів, у яких є традиційний, тобто компенсований перебіг цирозу, і у пацієнтів, у яких виникає гостре пошкодження печінки на фоні хронічних захворювань. Червона лінія знизу, тобто виживаність надзвичайно низька. Ось червона лінія йде вниз, а виживаність по ліву сторону надзвичайно низька. ACLF has no agreed definition. There are definitions from Western areas, US, Europe, and then there are Asian definitions. На сьогодні оцей синдром комплексу, тобто розвиток гострої печінкової недостатності на фоні хронічної захворювання печінки, немає чітких критеріїв визначення. Наприклад, ми їх розподіляємо на такі, які використовуються на Заході, і вони відрізняються від наших визначень в Штатах, наприклад, ті, які присутні в Європі або в Азії. Інші відповідні критерії включення-виключення цієї групи пацієнтів. And then probably the definition that is most used at the moment is the ESOL-CLIF definition, a European definition. Наприклад, якщо розібрати ті критерії, які використовуються в Європі, то це сертифікат
класифікація ризику за виявленням недостатності супутніх недостатності інших органів організму і використання критерій СОФА, шкали СОФА. So you've said it's over. Yeah, and it's stratified by the number of organ failures, and the organ failures are classified by SOFA criteria. Тобто, чим вони відрізняються ці критерії, що в першому випадку враховується кількість органів, у яких вже розкрилася недостатність, власне, на них супутніх, тобто там нервова або інші, а інші використовується ступінь прояву недостатності роботи, шкала СОФА. And the outcomes depend on the number of organ failures. So in this we see as the number of organ failures goes from 0, 1, 2, 3, the mortality increases 1 month and 90 days. І виживання таких пацієнтів із синдромом ACLF, вона залежить від того, яка кількість органів має ознаки недостатності своєї роботи. Тобто, наприклад, на графіку першому, там де найнижчі стовпчики, ви бачите, що там на першому графіку можна побачити при відсутності недостатності органів нульового виживання достатньо висока. А чим більше органів втягнутих в процес, наприклад, на останньому графіку, де найвищі стовпчики, там є 3 супутні органи, які пошкоджені, відповідно, результати зростає на десятки разів і досягає на 90%. І синій позначений зверху виживаність дня, тобто наскільки у людей скорочується термін виживаності при супутньому пошкодженні декількох органів. And the precipitants, the causes of ACLF, we have, depending on where the study is done, they vary. The canonic data are from the United States, the Shia data from East Asia. І на даному слайді стосовно синдрому ACLF, тобто гостра печінкова недостатність на фоні хронічного перебігу захворювання, представлені 2 дослідження. Це дослідження із Сполучених Штатів Америки, яке називається «Канонік», включило 303 пацієнтів, і дослідження із Азії керівництвом США. And as you can see, there are different causes. In the US, hepatitis B, in the Asian data, hepatitis B most common. In the US data, bacterial infection, GI hemorrhage, and alcoholism. So not so much hepatitis B in the US. Як ви бачите, на цьому слайді представлені основні причини, наслідок чого у наших пацієнтів розвивається гостра печінкова недостатність на фоні хронічних проблем, пов'язаних з печінкою. Ви бачите, що в Азії причина розвитку відрізняється від американських даних. На першому місці там стоїть гепатит Б. Хоча в Штатах в нашому дослідженні показує, що основним предиктором розвитку синдрому ACLF є якраз на першому місці бактеріальна інфекція, а в Азії на першому місці гепатит Б. The pathophysiology of ACLF, there is systemic inflammation. З фізіологічних аспектів хотіли звернути увагу на те, що при синдрому ACLF на першому місці це синдром системної запалення, системне запалення. And the more inflammation, the worse the outcome is. І прогноз виживаності набагато гірший у цих пацієнтів. How do you manage ACLF? Тобто, як же ж контролювати, як лікувати синдром ACLF у пацієнтів? Like everything in ICU, treat the underlying process, the precipitating process. Як завжди ми робимо в рутинній практиці медицини інтенсивної терапії, тобто ми лікуємо причини і устороняємо синдроми, симптоми. So infection, treat the infection. Тобто лікуємо і прояви інфекційного процесу. And if it's alcoholic hepatitis, give steroids. Якщо у пацієнтів це алкогольні гепатити, використовуємо стероїди. Then organ supportive therapy as needed. Якщо необхідна підтримка роботи того чи іншого органа. Standard ICU management. Тобто стандартна процедура медицини терапії, якщо дихання недостатність, то дихання недостатність. And if renal failure develops, use continuous dialysis. Якщо розвивається гостра ниркова недостатність, то постійний внутрішньовенозний гемодіаліз. And albumin and terlipressin. І використання альбуміну і підтримки терlipresину.
There are liver supportive therapies which have been used, such as MARS therapy, which is albumin dialysis. Коли ми говоримо про підтримку роботи печінки, ми використовуємо так званий протокол МАРС, тобто це діаліз з використанням альбуміну. It does improve blood biochemistries, but has not been shown to improve outcome. І у наших пацієнтів ми отримуємо покращення в показниках біохімічного аналізу крові, але доказової бази про використання альбумінового діалізу не доведено. Немає таких даних. Transplant is an option, but is controversial. Опцією, звичайно, в лікуванні є трансплантація печінки, але це дуже контроверсійне запитання. The timing is controversial because of infection. Наприклад, питання часу, тому що швидко розвивається або приєднується інфекційний процес. And then the outcomes, because the patients have multiple organ failure, again, are not clear. І, звичайно, що після трансплантації, якщо пацієнт йде на цю трансплантацію, в ньому є супутня синдром поліорганної недостатності, тобто наслідки надзвичайно такі контроверсійні про ефективність пересадки печінки. There has been some interest in immunotherapy for this. У нас є також зацікавленість, і всі існує зацікавленість стосовно використання імунотерапії у таких пацієнтів. Using GCSF, granulocyte cell stimulating factor, or stem cells. Ми використовуємо стем клітини або фактор стимуляції росту гранулоцитів. This is experimental. Але це експериментальний підхід. So moving on to acute liver failure. Рухаючись до гострої печінкової недостатності, говорячи про неї. It's severe acute liver injury associated with encephalopathy and synthetic dysfunction. Тобто це синдром, який розвивається гостро, це гостра печінкова недостатність, і основною симптоматикою при ній є розвиток енцефалопатії і порушення синтетичної функції печінки. The patient should have no pre-existing cirrhosis, and the encephalopathy should occur within 26 weeks of the start of the illness. Тобто у такого пацієнта немає, у таких пацієнтів немає вихідного цирозу печінки, і енцефалопатія може тривати навіть до 26 тижнів від початку захворювання. And alcoholic hepatitis is excluded because these patients have always got underlying liver disease. І в цю категорію пацієнтів, де ми виставляємо діагноз гострої печінкової недостатності, не входять пацієнти з алкогольним гепатитом, тому що вони відносяться до синдрому гострої печінкової недостатності, що розвивається на фоні хронічного захворювання печінки. So the etiology of acute liver failure, the most common are drugs and viral. Тобто, якщо говорити про етіологічні фактори гострої печінкової недостатності, то ми виділяємо основні з них – це медикаментозний фактор і вірусне захворювання, віруси. The others, autoimmune, vascular, shock liver, pregnancy-related, are less common. І меншою частотою причинності, менше зустрічається гостра печінкова недостатність на фоні аутоімунного процесу, на фоні шоку печінки у вагітних при розвитку синдрому і при хворобі Вілсона. Depending on where you are in the world, the causes differ. Залежить від географічного розташування причини розвитку гострої печінкової недостатності різні. In the United States and the United Kingdom, approximately 50% are acetaminophen poisoning. В Сполучених Штатах Америки і в Великобританії майже 50% причин гострої печінкової недостатності – це використання ацетамінофену, парацетамолу. In other places, particularly East Asia, Japan, and also France, it's viral hepatitis B. І, наприклад, географічно в інших місцях – це Японія, Азія і Франція – 45% належать причинам вірусних гепатитів Б. Diagnosis, consider acute liver failure in a patient who has mental status changes, jaundice, and right upper abdominal pain. І коли на фоні яких критерій ми можемо виставити діагноз гострої печінкової недостатності? Це зміни в ментальному статусі, тобто порушення рівня свідомості, це наявність і наявність характерного болю в правому підребері. Measure liver function tests. Потім ми вже міряємо показники в крові печінкової функції.
If the INR is elevated, measure blood gases, ammonia, lactate. Якщо міжнародне організоване співвідношення підвищення, то вимірюємо паралельно ще, проводимо ще газовий склад крові, рівень амонії і лактату. And the history is important, particularly for acetaminophen, for timing, and for other toxins. І це особливо важливо, якщо в анамнезі є розвиток гострої печінкової недостатності на фоні прийому ацетаміфену. How are the outcomes? It depends on the etiology. Звичайно, наслідки одужання пацієнтів залежать від фізіологічного фактору. Outcomes have been improving in recent years with better ICU management. Наші результати покращилися тільки за рахунок того, що ми посилили процес нагляду за цими пацієнтами в відділенні інтенсивної терапії. The overall survival is now 75%. І середній виживаність по штату на сьогодні пацієнтів з гострою печінковою недостатністю 75%. For the patients who get transplanted, it's 96%. Для пацієнтів, які отримують нову печінку в результаті трансплантації, виживає 96%. And without transplant, 56%. І без трансплантації 56% пацієнтів у нас виживає. And patients with acetaminophen overdose have better outcomes. І пацієнти, у яких гостра печінкова недостатність розвинулася на фоні парацетамолу, мають найбільш кращі результати виживання. How to manage? Як лікувати? Specific treatment, N-acetylcysteine for acetaminophen overdose, but for all patients too. Специфічна терапія для пацієнтів з передозуванням парацетамолу або тривалим використанням це N-ацетилцистеїн, але він також використовується рутинно в практиці для інших пацієнтів з гострою печінковою недостатністю. Early referral to a specialist center is recommended. Рекомендуємо негайно направити цього пацієнта в спеціалізований центр, який займається печінковою недостатністю. And the underlying concept is medical support until the patient recovers, gets a transplant or dies. І такий пацієнт має перебувати в специфічному закладі і для лікування, і для підготовки його для можливої трансплантації, і якщо навіть пацієнт не має бути щастя, в одному закладі, який займається медициною. Specific concerns in acute liver failure, cerebral edema. Специфічними умовами, особливими ознаками розвитку печінкової недостатності – це напряг головного мозку. This is related to ammonia production, leading to glutamate production. Такий синдром комплексу називається внаслідок порушення продукції глутаміну і амонію. But also involved is oxidative stress, hypernatremia, and increased cerebral blood flow. Але також в цей процес втягнуті наступні такі супутні фактори – це розвиток оксидативного стресу, гіпонатріємії у цих пацієнтів, напряг астроцитів і порушення центральної функції крові. And these cause, this is the cause. Cerebral edema is uncommon in low grades of encephalopathy. Тобто напрям головного мозку являється як наслідок розвитку пацієнта. But in the patients with higher grades, so grade 3, very confused, and grade 4, comatose. І ми розділяємо їх на декілька типів, тобто рівень 1, 2, 3, 4. Рівень 3, тобто рівень енцефалопатії 3 – це пацієнти дезорієнтовані, і пацієнти, які відповідають за школотом газу 12-10 балів, і пацієнти рівень 4 з енцефалопатією – це пацієнти без свідомості коматозі, менше 8 балів за життя. And a higher risk with a higher ammonia and a more rapid rise in ammonia. І, звичайно, до пацієнтів високого ступеня ризику ми відносимо тих, у якого вихідний рівень амонію високий, вище 150, або швидке його підвищення в динаміці. Management for raised cerebral edema is the same as for any cause of raised intracerebral pressure. Лікування напрямку головного мозку пацієнтів із гострою печінковою недостатністю принцип такий самий, як і будь-яких пацієнтів з ознакою підвищеного внутрішньовенного тиску. Intubation and ventilation for higher grades of encephalopathy, grade 3 and 4. Це інтубація, вентиляція пацієнтів усіх, у кого енцефалопатія рівень 3 і вище, тобто 4.
And monitoring of cerebral pressure with invasive monitoring is controversial. І в цьому випадку використання інвазивного моніторингу внутрішньовенного тиску – це контроверсійне питання. And it has shown no outcome benefit. Тому що не були показані дослідні результати, які впливали на кращий результат одужання пацієнтів. Exacerbations or the high-risk patient should be treated in the usual way with hyperventilation, osmotic therapy using hypertonic saline or mannitol, and then barbiturate coma. У випадку тяжкого напрямку мозку, тобто технології четвертого ступеня, ми лікуємо таких пацієнтів високого ризику, ми використовуємо прийоми гіпервентиляції, використовуємо осмотерапію, тобто гіпертонічний розчин хлориду, 20% манітол і застосовуємо барбитуратну кому цього таких пацієнтів. Another treatment to consider is mild hypothermia, 32 to 35 Celsius. І інколи приймаємо рішення про використання прийому введення пацієнта в так звану м'яку гіпотермію, тобто 32-35 градусів Цельсія. This was originally reported as being successful in resistant elevation of pressure, but more recently has been questioned. Це нещодавне дослідження, тобто ми побачили покращення результатів у таких пацієнтів, але ця теорія потребує підтвердження. Yeah, the question is how do we do the hypothermia? You can either just uncover the patient and let it come down by itself. Як ми досягаємо такої значної температури, ніякими не специфічними прийомами до 32-35 градусів, це просто роздягнути з пацієнта, зняти з нього все покриття. Or use a special cooling blanket. Або використовуємо просто холодні такі простині для охолодження. Okay. Another concern is infection. Інша причина – це інфекція. These patients are very high risk for infection. Пацієнти такого типу з гострою недостатністю дуже піддатливі до розвитку інфекційного процесу. And should either receive prophylactic antimicrobials. І повинні отримати профілактичне призначення профілактичних антибактеріальних агентів. Or should be treated as soon as you suspect an infection. Або повинні розпочати лікування антибіотиками настільки швидко, наскільки ви підозрюєте в нього розвиток системної інфекції. Which is often the same thing. Що не те саме. Yes. Yes. Початковими антибіотиками, які ми використовуємо, це антибіотики широкого спектру дії пеніцилінової групи. Coagulopathy is also a concern. These patients have very high prothrombin time, INRs. Іншою умовою, іншим синдромом голосу, що розвивається у пацієнтів, це колопатія, тобто ми отримуємо пацієнтів з високим протромбіновим часом, з високим міжнародним нормалізованим співвідношенням. However, they have normal thrombin generation, so initial coagulation is normal. Але тромбін, вони зазвичай нормальні, і початковий рівень коагуляції у них нормальний. So there is no indication for prophylactic management. Думаю, немає ніяких пунктів для того, щоб профілактично щось призначати. And we would recommend using viscoelastic testing, such as TEG or ROTEM, to monitor coagulation. І для моніторингу коагуляції ми рекомендуємо використовувати візуалістичні тести, це ТЕГ або РОТЕМ. How does what happens with acute liver failure? І що далі буде траплятися з такими пацієнтами? And can you predict what will happen? І що ви можете припуститися? The criteria that are still used mainly for transplantation are the King's College criteria. Для пацієнтів, які йдуть на трансплантацію, на сьогоднішній далі використовують критерії King's College розвитку, британські критерії. These are from 1989. Тобто ви бачите, що ці ознаки, ці критерії, вони ще були сформовані в 79-му році минулого століття. And may need revision for the modern era. І повинні бути переглянуті в сучасну еру, в теперішній час. And these are the King's College criteria. Ось перед вами представили ці критерії, британські критерії, прогнозу для пацієнтів. Two groups, one
2 after Tylenol, paracetamol poisoning, 1 after non-paracetamol poisoning. Критерії прогнозу для пацієнтів з гострою печінковою недостатністю розподілені на критерії двох груп, тобто ті, які стосуються пацієнтів, основною причиною яких було надмірне вживання парацетамолу, інша група пацієнтів не пов'язані з вживанням парацетамолу в анамнезі. And the background is that these should predict the patients who will die without transplant. І ці критерії вони використовуються для того, щоб прогнозувати, хто із пацієнтів помре швидше без трансплантації. However, more recently, better outcomes have been reported. This is a recent study from Australia. Ось результати представлені покращення виживання пацієнтів з гострою печінковою недостатністю, завершені в Австралії, це свіжий репорт 2019 року. 64 patients and their management I will describe now. І 64 пацієнти після дослідження, як вони лікувалися, я перелічу зараз. They all were acetaminophen overdose. Всі ці пацієнти були з передозуванням парацетамолу. They all received N-acetylcysteine. Всі вони отримали ацетилцистеїн після лікування. Prophylactic antibiotics. Усі були призначені профілактичне антибактеріальне лікування. And then this was their 4H management. І окрім того, що використовується так зване лікування 4H. Mild hyperventilation. Помірна гіпервентиляція. High dose ultrafiltration. Високодозна ультрафільтрація. Hypothermia. Гіпотермія. And hypernatremia. Гіпернатріемія. They did not use ICP monitoring. Вони не використовували інвазивного моніторингу внутрішньовенного тиску. And they did not do transplantation. І такі пацієнти не підлягали трансплантації. Their outcomes were 80% survival. І який результат? 80% пацієнтів вижили. 70% of the patients who met King's College criteria survived. Ті пацієнти, які 70% пацієнтів, які відповідали критеріям King's College, вони теж вижили. And they say that the UK registration criteria, which are more recent, are more accurate for predicting outcome than the King's College criteria. Але ці критерії дуже так обережно використовуються як предиктори прогнозу виживання пацієнтів. And these are the current UK registration criteria. I will not read it out. І ось перед вами представлена таблиця, на якій показані сучасні переглянуті критерії, британські критерії стосовно виживання пацієнтів, які з гострою печінковою недостатністю рухаються в сторону трансплантації, але зупиняються детально на слайді. So, are there future prospects for acute liver failure management? Декілька таких майбутніх напрямків лікування гострої печінкової недостатності. Again, liver replacement devices such as MARS have been used. They show no benefit. Знову ж таки, стосовно заміщення печінкової функції, то що говорить ангіогенної діалізу, немає доказової бази стосовно ефективного його використання. And the immunotherapies, GCSF and stem cells, have been used experimentally. І те, що я говорю про імунотерапію, тобто використання фактору стимуляції росту нервоцитів або стем-клітин, це лише такий експериментальний процес. But the only series are in ACLF. Але знову ж таки необхідні додаткові експерименти у пацієнтів із синдромом ACLF. So, in summary, ACLF is a recent concept. I think we're still developing our understanding both of how to manage it and where to go from here. І як висновок, тобто я надію, що ви зрозуміли, що я хотів донести стосовно гострої печінкової недостатності на хронічного захворювання печінки, як лікувати, як діагностувати таких пацієнтів. And acute liver failure outcomes are improving. Стосовно гострої печінкової недостатності, незалежно від хронічного процесу, є результати, які покращують виживання цих пацієнтів. And we need to, I think, readdress outcome prediction in the light of improving outcomes with better ICU care. І тобто таких пацієнтів краще лікувати, звертаючи увагу на причини, які призвели до того,
чи розвинулася гостра початкова недостатність. Тобто перереєструвався до початкової причини і лікуємо гостру травму. Thank you. Дякую.